картриджами. Заводом програма є адаптер спеціальний під цей картридж і втулка, на якій буде це все діло балансуватися. Монтуємо сам корпус для встановлення картриджа в доважальну машину. Підготовуємо до роботи. Поставимо штуцер подачі масла. Це йде фінішне балансування в зборі самого картриджа, так як завод-виробник рекомендує. Балансується для рівної роботи і для вбирання лишнього весу вже при великих обертах буде тестуватися. Ця балансировка вже йде як на самому автомобілі, коли ти підключаєш масло, вже на смазці самого ротора. А ми будемо балансувати на швидкості, які определить програма. І будемо так само забирати лишній вес. Тепер вводимо програму, вводимо номер турбіни. Ми вибрали програму, даємо. От тобі зразу вона все определила, під якими обертами, калібрація яка. Робимо пуск масла. Перевіряємо, що все працює, масло сходить, все добре, столочно. У нас показана межа з толеранції самої калібрації заводської, але сама іде помір самої планки, ми маємо максимально опустити на вирівняти цю шкалу. Убрати, оце йде дисбаланс весу. Ми маємо вирівняти лишній вес, убрати калібрацію. Почав сходити. І так обираємо вес до определенного моменту, коли скільки нам треба оставити. Поступово обираємо лишню вагу, яка була на цій графі. Вона, якщо ми її оставимо, турбіна буде розбалансується за час роботи і не буде її рівна робота. Нерівномірно буде працювати. Тобто, якщо піде розбалансировка, піде ізнос внутрішніх деталей, последствия будуть такі, як ми до розборки показували вам. Все, балансировка пройшла успішно. Завжди буває проблема, коли людям віддаємо турбіну, вже готову, зроблену, вони забувають при монтажі її на машину, забувають виняти ці пропачки. І потім дзвонять, що ой, масло погнало, не знаю звідки. І зробили фокус. Ми ставимо ці пробки для того, щоб після тут остається масло і після балансировок всіх виконаних дій, щоб сюди просто не попав мусор. Блокуємо це все діло. Так, коли витираємо, дивимося, щоб не було ніде течки масла, роздругів, не тих, що треба місяць. Отак виглядає картридж в зборі, відбалансований, йде на зборку турбіни.